Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення Авіцеброна та Ансельма Кентерберійського. Авіцеброн, Ібн Гебіроль, Соломон, Бен Ієгуда, єврейський поет і філософ, народився близько 1021-го і закінчив свій життєвий шлях близько 1070-го року. Онтологічні погляди Авіцеброна. Авіцеброн сформувався під впливом головним чином Платона та Аристотеля. Одним із головних положень філософської доктрини Авіцеброна є вчення про матерію і форму. Мислитель вважав, що в основі як тілесних, так і духовних речей лежить праматерія. Саме цей універсальний матеріал відповідає, точніше, цій універсальній матерії відповідає певна форма тілесності і форма духовності. На відміну від арабських перипатетиків, які вищим принципом буття усього існуючого визнавали розум Бога, Авіцеброн схиляється чи схилявся до думки, що світ виник лише завдяки волі Бога, вищого єства і результатів його діяльності. Воля при цьому не ототожнюється з Богом, а лише виражає його головний атрибут, через який Бог виходить назовні, стає пізнаваним, а головне – діє, творить. Світ у Авіцеброна не є наслідком еманаційного процесу, а конкретно представлений як продукт творчої діяльності вищої духовної субстанції, завдяки якій він першопочаткова дія волі проникає у існуюче і приводить його у рух. Він запровадив поняття універсальної матерії, тобто матерії, що розглядалася як загальна для всіх речей. Вона є своєрідною космічною інтелігенцією, чи неоплатонівським розумом. Таким чином, матерія і форма трактуються як взаємозумовлені та взаємозв'язані початки існуючого. Визнавши матерію субстратом існуючого, мислитель наголошує на тому, що вона бере початок від волі Бога, маючи у такий спосіб основою усіх наступних еманацій. Він зазначає, що кінцевою метою людського пізнання є осягнення універсальної волі. Авіцеброн запровадив поняття універсальної матерії, тобто матерії, що розглядалася як загальна для усіх речей. У Аристотеля це є перша матерія. Саме ця матерія якраз і може співвідноситися з універсальною формою, яка, на думку Авіцеброна, зберігає форми усіх речей. Вона є своєрідною космічною інтелігенцією,
чи не платонівським розумом. І хоча інтелігенція володіє усіма формами, вона ж зрозуміла, вони ж не існують у ній як реальні форми окремих субстанцій. Конкретно речі починають існувати лише внаслідок відокремлення індивідуальних форм від форми інтелігенції і через її з'єднання, і через їх з'єднання з матерією, яка якраз і кладе начало індивідуалізації. Матерія, про яку Авіцеброн веде мову, зовсім не є тілесною і не має кількісних параметрів. Насправді вона набирає статусу тілесності лише через прийняття форми, з'єднання з формою тілесності. Матерія і форма у Гебіроля, тобто Авіцеброна, трактується як взаємопов'язані першоначала сущого. Тобто речі починають існувати тільки завдяки з'єднанню матерії та форми. А хто чинить цей акт їх поєднання? Відповідь Гебіроля однозначна. Їх з'єднує воля Бога. Саме ця воля пронизує усе, зазначав Авіцеброн, і ніщо не існує помимо неї, бо буття і виникнення усіх речей випливає з волі. Форму він ототожнював зі світом. На відміну від арабських перипатетиків, які вищим принципом буття усього існуючого визнавали розум Бога, а Авіцеброн схиляється до думки, що світ виник лише завдяки волі Бога. Саме остання і була визначальним чинним фактором, який засвідчив як існування вищого єства Бога, так і результатом його діяльності. Воля при цьому не ототожнюється з Богом, а лише виражає, як вважав мислитель, його головний атрибут, через який Бог виходив назовні, став пізнаним і головне діє – творить. Підводячи короткі підсумки вищесказаному, можна зробити такі висновки. Авіцеброн знаходився на позиціях монізму у пошуках першої основи всього сущого і схилявся до дуалізму у розкритті матерії та форми як взаємозумовленого та взаємопов'язаного начала сущого. Друге. Світ за Авіцеброном існує як прояв волі Бога, яка є основою наступних її еманацій у матеріальному та духовному світах. Третій висновок. Воля Авіцеброна не ототожнюється з Богом, а є лише його головний атрибут. Саме через волю Бог виходить назовні і діє, стає пізнаваним. Наступний мислитель, який був середньовічним богословом, є Ансельм Кентерберійський, дати життя якого складають 1033-1109 роки. За прикладом вчителя Ланфранка, наприкінці життя
Ансельм Кентерберийский стае архиепископом. Авторитет Ансельма был настолько высоким, что его называли даже другом Августина, другим, точнее, Августином. На основе средневечного реализма Ансельм Кентерберийский намагався раціонально обґрунтувати основні догмати християнства. Створення світу з нічого, єдність та розділення Святої Трійці, безсмертя та інше. Онтологічні погляди Ансельма Кентерберійського були сфокусовані у концепції раціонального доказу буття Бога і самого поняття Бога. У творі «Монологіум» він виходив із того, що за випадковим, відносним та тлінним буттям приховується дещо необхідне, абсолютне та вічне. Такою першоосновою і рушійною силою розвитку всього сущого може бути тільки Бог. Такий доказ буття Бога ґрунтується, як вважав Ансельм, на досвіді. Інший доказ буття Бога викладено в творі Ансельма Кентерберійського «Прослогід». І ґрунтується не на досвіді, а на розумі. Ансельм стверджував, що навіть божевільний, проголошуючи атеїстичні погляди, спирається при цьому на ідею Бога, як абсолютної досконалості. Таким чином, із думки про Бога Ансельм Кентерберійський по суті виводив факт його реального існування. Гносеологічні погляди Ансельма Кентерберійського. Ансельм був реалістом, ну, у середньовічному значенні цього слова, і вважав, що єдина справжня основа буття речей – це загальні ідеї божественного розуму, які постають зірцями про творіння світу. Вони ж постають як єдина справжня реальність. Методологічні уявлення. Ансельм Кентерберійський не заперечував діалектики як вчення про розвиток, але максимальною мірою прагнув перетворити її на суто формальну, байдужу до змісту, технічну дисципліну, яка б функціонувала в системі середньовічного мислення за принципом не для того розуміти, щоб вірити, але вірити, щоб розуміти. Бог за Ансельмом існує, оскільки існує поняття найвищої максимальної, максимально досконалої істоти. Подібні докази могли набути рис переконливості лише в межах тієї мислительської традиції, що бере свій початок від Платона і Августина. Така позиція в конкретній формі, що її знаходимо в Ансельма Кентерберійського, дістала назву реалізму, оскільки визнавала реальним існування універсалій, загальних абстрактних понять. Проблема людини і суспільства. Ці проблеми розглядались Ансельмом Кентерберійським з позицій окремих особистих речей, створених Богом. Людина вважалась Божим творінням,
і вона повинна віддавати шану Богу, існувати та діяти за Його законом, поважати головні постулати. У суспільстві повинен бути лад між людьми, котрі поважають один одного. Аксіологічні орієнтири Ансельма Кентерберійського. Головним для нього є існування Бога, котрий існує, оскільки існує поняття найвищої, максимально досконалої істоти. Говорячи про єдність Божественної Трійці, Ансельм Кентерберійський надавав їй ідеального статусу єдиної справжньої реальності. Його реалізм продовжував лінію Платона, зливаючись з церковною ортодоксією. Праксіологічні позиції. Ансельм Кентерберійський активно підтримував доктрину папи Григорія VII про всесвітню християнську монархію. Ставши архієпископом, Ансельм наставляв, проповідував, пояснював людям сенс життя з своєї точки зору. Короткі висновки стосовно філософської спадщини Ансельма Кентерберійського. Перше. Ансельм знаходився на позиціях моністичного об'єктивного ідеалізму і виводив існування Бога як першооснови і рушійної сили всього сущого з того, що, оскільки є думка про існування першотворця всього сущого, значить він дійсно існує. Друге. Ансельм Кентерберійський поважно ставився до діалектики, але розглядав її як технічну дисципліну, тобто як інструмент, яким варто скористатися. Третє. Проблеми людини і суспільства Ансельм Кентерберійський розглядав в контексті середньовічного теїзму. Всі люди проголошувалися рівними перед Богом, тому мусять поважати один одного. Четверте. Найвищою цінністю в світі Ансельм Кентерберійський приймає і проголошує Бога як абсолютно досконалої істоти. Єдино справжньою реальністю проголошується Божественна Трійця. П'ятий висновок. Ансельм Кентерберійський дотримувався доктрини папи Григорія VII про всесвітню християнську монархію. Єдиний Бог на небі і на землі. У цьому питанні Ансельм є, як і папа Григорій VII, прагнув мати більше того, що дарував людям Творець. Тобто більше того, що дарував Творець всього видимого і невидимого. Дякую за увагу. До зустрічі у просторі і часі.